Що стосується сьогоднішнього перекриття дороги і тої провокації, яку влаштував депутат Протан, секретар міської ради, кілька днів поспіль ми чітко бачимо, що перед 26 числом в місті розхитується ситуація. То депутати вимагали позачергову сесію негайно кілька днів назад по наявності хлору і гіпохлориду на підприємстві «Чернівці-водоканал». Не дивлячись на запевнення і розуміння, що в принципі на підприємстві проблеми цієї немає, більше того, вже по Україні ця проблема вирішена, тому що включився і уряд, готується до запуску, я читав новини буквально вчора, готується до запуску «Дніпроазот», пішли постачання румунського хлору, він вже там пробний, скажімо так, балон з румунським хлором сьогодні використовується на підприємстві «Чернівці-водоканал». Ну, надали всю інформацію, депутати, я відмовився відповідно скликати позачергову сесію. Ви розумієте, да, що у нас сесія – це знову день втрачений для керівництва міста, для працівників, які міської ради, які мають займатися благоустроєм міста, життєдіяльністю міста, а не сидіти і слухати депутатські балачки цілий день. На другий день була зібрана погоджувальна рада, на якій придумали нові підстави для скликання позачергової сесії. Це скасування підвищення вартості проїзду в тролейбусах і скасування якихось містобудівних умов, які не подобаються депутатам, не дивлячись на те, що були надані чітко роз'яснення і працівниками управління архітектури, чому, власне кажучи, були містобудівні умови, не дивлячись на те, що виконком майже одноголосно проголосував за підвищення цих тарифів, розуміючи, що іншого шляху немає, що інакше треба близько 50 мільйонів гривень доплачувати з міського бюджету тролейбусному управлінню, відповідно забирати ці гроші з об'єктів інфраструктури міста. Так, 26 числа у нас чергова сесія, ми можемо всі питання, які вас цікавлять, там розглянути. Сьогодні Продан збирає збори депутатів в сесійній залі. Наскільки мені відомо, пресу про це не повідомляли. Випадковим чином з'являються ті представники тих громадських організацій, політичних партій, які мають претензії до свободи виявлення там, представниками ЛГБТ. Меншини своїх там прав і всього іншого. І так само починається вимагання негайної сесії, починається перекриття руху. Я в цей час перебував в місті на об'єктах, тому що заздалегідь планую свій робочий графік. Переконаний, що жодним чином, і завжди говорю, що не можна перекривати рух, особливо центральні артерії міста, бо цим створюються тільки додаткові проблеми для чернівчан, звичайних чернівчан, які кудись їдуть, спішать, запізнюються на потяг тощо. Безперечно, я проти застосування будь-якого насильства, чи це газовий балончик в перехожих, які обурені перекриттям дороги, чи ще щось. На сьогоднішній день міська рада не дозволяє, а відповідно не може заборонити жодні масові заходи. Нас громадські організації, люди, активісти, які хочуть провести якийсь мітинг, виступ, зібрання, повідомляють, ставлять до відома. Заборонити проведення будь-яких заходів може тільки за рішенням суду. Зрозуміло, що будь-яке рішення чи розпорядження міського голови на цю тему, воно буде з самого початку незаконне і нікчемне. Тобто воно не буде мати жодних наслідків. Але я розумію, повторюю, що ці, аналізуючи збіг цих всіх обставин, що просто йде величезна розкачка в місті, намагання дестабілізувати ситуацію, заблокувати роботу в органів місцевого самоврядування, департаментів, комунальних підприємств. Тому буду категорично з цим боротися.